Доброго дня, шановні садівники. Мене звати Бут Андрій, я вас вітаю на своєму каналі Бутсад. Сьогодні ми поговоримо про формування крони в вигляді даху. Ну, вона вже, власне кажучи, сформована, ми її підтримуємо, цю форму дах. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, задавати питання. Поїхали. В даному випадку у нас форма дах зроблена із платана. Зверніть увагу, знову ж таки, як і у всіх попередніх сюжетах, я говорив, що найближче до центру і те, що найвище, розвивається саме сильніше. Бачите, прирости найбільше якраз в тій частині, яка ближче до центру самої рослини. Тому ми з ними працюємо досить жорстко, а вже на периферію вони менші. Перше. Друге. В чому специфіка цієї форми? В тому, що вона зроблена, як це називають європейці, в вигляді булави. Тобто прирости, вся довжина практично гола, а лише на кінцях такі булави, нарости, які зрізаються вже на одну-дві бруньки. Це те, що, власне кажучи, ми будемо робити. Тобто прирости минулого року ми зрізаємо на одну або дві бруньки. У платана специфіка в тому, що в нього досить довгі міжвузля. І тому залишати вже там, скажімо, три, оце в нас виходить раз, два, три, отакі, це буде досить багато, вони з часом стануть неакуратними. Залишаємо буквально дві бруньки. Тут ви не бачите, я бачу раз, два. Відповідно, всі сухі частини ми вирізаємо без сучків, тобто санітарну обрізку проводимо паралельно разом із формуючою. Мені тут трошки незручно працювати лівою рукою, ну, сподіваюсь, що вам видно. Ось є сухе, я його витягую завжди. Тут сухий. Це і корочую, і без сучка зрізаю під кутом. Якщо у нас є місця, де утворено 2-3 і більше пагнів, то ми їх трошки проріжуємо. Тобто якісь прирости ми вирізаємо повністю з основи. Все, робота з цією вже закінчена. Є тут сухеньке, але я зараз не достану, бажано було його прибрати вже пилкою, але то вже ви розумієте. Сухе ми вирізаємо завжди, влітку, взимку. Платан досить міцна, така в нього деревина, тому це на ваш розсуд. Якщо на цих приростах потужних, багаторічних гілках є бокові молоді прирости, то тут як вам більше подобається. Можна їх видаляти повністю. Тут я їх залишаю, тому що ну, я хочу, щоб він був більш, цей дах був більш густішим. Тому деякі бокові я залишаю. Пам'ятаємо, якщо приріст розміщений прямо вертикально вверх, то максимально коротко його зрізаємо. Якщо він дивиться в боки, тоді можна залишати і дві, і три бруньки, дивимося вже по довжині по міжвузлях. Переходимо на середину зараз. В верхній, найвищій частині і найближчій до центру рослини, я говорив вже про це, найбільш потужні пагони. Тому я видаляю частину із них повністю, які дають загущеність, ось вони всередині тут ростуть. Я видаляю їх повністю, не залишаючи ні сучків, ні бруньок заміщення, з яких можуть утворитись пагони, чи будуть утворюватись пагони. Ці я вирізаю. Вирізаю, звичайно, сухе, тут залишки плодів ще є. І тепер перехожу на ці потужні пагони, які у нас зверху. Вони самі потужні. Залишаю з них одну-дві бруньки. Якщо є такі маленькі прирости, на які я можу переводити ці потужні пагони, це дуже добре. І укорочую його. Залишиш раз, два, три бруньки. Ось бачите, відносно молода гілка, але її залишили як альтернативу цій товстій. Я поки її залишаю, тому що ну, не видаляю її повністю, хай вона залишається і от таким чином вже формую з неї майбутню таку булаву. Тут вирізаю сухе, зазвичай, яке утворилося. Ця рослина знаходиться в контейнері зараз, не росте в ґрунті, тому тут сухого більше, ніж хотілося би. І перевожу на бокові бруньки, з яких будуть творитись нові прирости. Так, тут все. Пам'ятаємо ще,
що якщо ми хочемо утримати в розвитку цю рослину, ми обов'язково повинні прийти влітку і укоротити їх. Якщо ми хочемо, щоб вони давали такі жваві прирости за сезон, тоді ріжемо до початку сукоруху. Я про це говорю завжди. Стимулюємо ріст, ріжемо до початку сукоруху. Якщо хочемо утримати, ріжемо під час сукоруху. Десь середині червня місяця. Середина, кінець червня місяця. Шановні поціновувачі садового мистецтва, роботу із дахом, із платаном ми закінчили, переходимо тепер на липу. Зараз я переходжу на форму даху із липи. Подивіться, це штамб висотою, ну це 2,20, 2,5 метри. Мені не дає можливості долізти до цього якась стрімянка. Я зараз спробую, так як рослина в контейнері, я зараз стою, що на контейнері, спробуємо її покласти і вже з землі з нею попрацювати. Такі гарні дахи є тільки в садовому центрі Сашко в місті Києві. Тож давайте розглянемо формовану крону в вигляді даху із липи. Тут набагато більше приростів, ніж у попередньому у платана. І зверніть увагу, знову ж таки, те саме правило працює для всіх рослин. Найбільш загущені пагони в центрі, найближче до центра, і найбільш високі пагони теж виростають найближче до центра. Бачите, тут сама загущена частина, тому тут я попрацюю приріджуючи, видаляючи деякі багаторічні прирости і, звичайно, укороченням. За тим, що залишиться, потім поукорочую. Зараз форма даху має такий, ну, трикутну форму. Це дуже чітко видно якраз по довгих цих однорічних приростах. А я хочу зробити її пласкою. Також хочу звернути вашу увагу на оці потужні прирости, які в декількох місцях, тут раз, два, три, утворились в кроні. Вони теж псують загальний вигляд, і я їх буду переводити на бокові прирости. Стараюся це робити без сучків, переводячи на маленькі тоненькі прирости, які для нас вкрай важливі. Тут також треба звернути увагу на те, що, бачите, от всередині крони уже нижні, вони деколи бувають сухими, оці коротенькі прирости сухі. Це недобре, і це говорить нам про те, що ми просто зобов'язані їй допомогти. Ось уже там, де немає сонця, там уже пагони просто самоочищаються. Вони вже мертві, тому що для рослини вони начебто значення ніякого не мають, але нам для естетики вони вкрай потрібні. Ми і укорочуємо всі прирости на бокові і просто на коротенькі бокові прирости. Ось, наприклад, скажімо, цей потужний, вам сподіваюся, що видно, я його вирізаю ось на цей коротенький боковий. Відповідно, все, що дивиться вниз, я його видаляю повністю і перевожу на коротенький боковий. Ось сухий, видаляю повністю. Ось на цьому прирості, бачите, немає тут коротеньких бокових, я не можу його тут знайти, тому я вже ось на бруньку, тут є сплячі бруньки, я стараюсь приводити на ці сплячі бруньки, отакі, залишаючи отакі сучки. Просто ми не можемо залишити приріст там в 20-30 сантиметрів, тоді оця вся форма даху, вона буде підніматись, і ми отримуємо голий низ, ну от склепний гілок, ми отримуємо певний проміжок іще гілок, який це буде неестетично. Тобто ми повинні трохи присадити цей дах, так би мовити, понизити його. А ось цього приросту є бокова гілочка, я на неї перевожу. Тут, так, цей виходить за межі уже каркасу, він якраз у нас є межою такою, тому я його можу зробити або отак, якщо я захочу, а можу взагалі укоротити і навіть на оцей боковий приріст, тоді, ну, тут трошки він виходить, це не проблема. Там до 10 сантиметрів те, що виходить за межі каркасу, це не буде проблемою, тому що, ну, ви ж розумієте, це не топіарна форма там з чіткими межами, да? Це він такий досить ширший і не треба тут такої чіткості шукати. Ось у нас сформована гілка, вже оця одна вже сформована, з якою працювати буде було найбільш зручніше. Те саме я роблю з усіми боковими гілками. Ось потужний приріст на бокову. Цікаво буде подивитись, що з цього вийде влітку. Ну, я сподіваюся, що садовий центр Сашко нас пустить попрацювати ще влітку з нашим то бажанням. Ось суха гілка. Видаляємо її повністю.
І ще одна висуха. Ось виходить за межі. Я його укорочую. Так. Так. Тут на цих двохрічних приростах, на цих сучках є сплячі бруньки, липа. Вона добре реагує на глибоку стрижку, таку обрізку. Я впевнений, що з неї утворяться нові прирости вже в цьому році. Ну, обов'язково повинні утворитися. Ось виходить за межі, видаляю його. Якщо якийсь приріст дивиться вниз, я залишаю невеликий сучок, хай він буде, може звідти утворитися бокові і потім підніметься наверх. Перевожу на бокову, а цю бокову зупиняю отак. У формуючій обрізці є різна глибина. Я зараз ріжу рослину. Це, власне кажучи, є пастковий матеріал на садовому центрі Сашко. Але ріжу я її так, як начебто вона росла в саду. Тому ступінь обрізки досить глибока. В чому тут нюанс є? В тому, що от після нас, зараз нашої роботи вигляд цієї рослини буде, ну, перший, скажімо так, місяць, поки не розпустяться бруньки, вигляд у неї буде, ну, геть таки непродажний. Але тому я показую вам, як вона росте в саду, як в саду, власне кажучи, треба її робити, не на садовому центрі. Для садового центру ця обрізка дуже жорстка. Саме тому, коли рослини приїжджають із торгівельних майданчиків до вас в сад, їм треба проводити, може, не зразу, не після посадки, а з часом, досить радикальну обрізку, про яку я зараз і говорю, як я зараз показую. Також хотів вам нагадати про ось тут гарний приклад лишайників на стовбурі. Я постійно чую питання, люди говорять: ой, у мене рослина захворіла, у мене там грибок на ній поліз і так далі. У нас є сюжет, ссылка на нього буде отут, подивитись. Уже я про них говорю, хочу нагадати про те, що ці лишайники, вони використовують рослину тільки як опору, як місце свого існування. Але вони не проникають в судинну систему рослини і вони не є паразитом, вони не шкодять самій рослині. Комусь це подобається, зовнішній вигляд цих лишайників і мохи там можуть бути. Якщо вас це смущає, просто щіткою із залізним купоросом, обробіть гарно і він за один раз, може потрібно декілька разів, він зникне. Обробку цю можна проводити протягом всього вегетаційного періоду і навіть зараз, до початку сухоруху, в будь-який час практично. А ми продовжимо працювати з кроною липи. Я закінчив працювати з цією, ну, для мене це верхня частина крони, да, вже з землі, зараз я працюю з цією частиною крони. Тут втрачена ось бамбучина, як межа, да, як маркер краю крони. Ну, ми розуміємо з вами, що ці бамбуки – це є якраз край крони. Тому, ось, бачите, приріст пішов вверх, я перевожу його на горизонтальний і зупиняю, можна або на самому краю, або трошечки далі. Цей тут зупиняю, ось. Виліз він мені, уже можемо отак залишити, можемо перевести на цей боковий, тільки б його попередньо укоротивши. Цей росте вгору, я його перевожу на горизонтальну лінію. Цей росте вгору, хоче піднятись. Можна, якщо є бажання у вас, натхнення, можна оці прирости, якщо комусь хочеться густу таку крону отримати, їх можна класти, підв'язувати, таким чином ми отримуємо густішу крону. Но я тут не ставлю таку задачу, я хочу щось таке схоже на, як і у платана зробити, але теж подивіться, що самі жваві прирости знаходяться на середині або на кінцях уже приростів, які дивляться вгору. А наша з вами задача – повернути в життя, так би мовити, в оцю частину, для яка для рослини, власне кажучи, згідно її біології, як вона росте, оці гілки хочуть самооголятись, очищатись. А ми хочемо, щоб там було життя. Ось, бачите, оця вже гілочка, ось я збираю зараз, вона вже суха. Тут менше світла, виходить, і тому рослина самоочищається. Ось уже сухенька гілка, бачите, я її збираю. Тому ми хочемо, щоб тут було більше гілок. Ось таким чином, бачите, зріжу двохрічну гілку. Ось один, це ось приріст, може, трьохрічну. Це минулого року, це позаминулого, це трьохрічна. Я поверну, ось перевів на бокову, повернув сюди більше сонця, щоб вона була більш загущена. І так рухаємось далі. Можна отак зрізати. Тобто тут можуть бути різні варіанти. Я залишаю два. Можна було залишити один цей приріст. Тут теж його отримую. Тут переплелось, забираю його.
Ось межа крони. Раз, два. Цей сучок просто підв'язаний, я його залишу, хай він буде просто як фіксатор. Тут так. Рухаємось сюди. Внизу маленький приріз такий є. Ось він буде працювати. Цей укорочую. Цей горизонтальний, ось сухенький. Уже і з цим немає, на жаль, тут на ньому бокових. Я бачу ось вузол, я на нього зріжу. Сподіваюся, що з цих сплячих бруньок, з двох технічних приростів також виростуть пагони. Ось дуже загущені два прирости. Якийсь з них треба прибрати. Ну, а цей вже бачу сухий. Ну, я тоді приберу той, який всередині там росте. А ці зрізаю на двох-трьохрічну деревину. Це не добре, але вибору в мене просто немає в даному випадку. Продовжуємо далі видаляти. Ось, бачите, цей піднімається вверх, я його видаляю повністю. І по межі, ось тут така маленька, слабенька є, я перевожу на неї. Ось якраз в межі крони вона і залишається. Це сухе, і видалю його повністю. Це перетинається, хай буде так по межі крони. Це наружу і тут отак. Я розумію, що проти сонця вам не видно, та й мені тут не дуже отак краще. Видно, що сухе, що не сухе. Сухе ж видаляємо завжди повністю. Ось приріз такий ми укоротимо так. Це сухе. Все. Робота закінчена. В подальшому, наступні роки, саме жваве будуть утворюватись прирости в верхній частині цих уже багаторічних приростів. Але ми сподіваємось, ну я сподіваюся, так буде, як просто наросте в ґрунті. Прирости, які молоденькі однорічні, будуть утворюватись із основи цих багаторічних приростів, тоді ми багаторічні вирізаємо, а однорічні укорочуємо. І постійно проводимо цю заміну їх. Таким чином ми тримаємо форму самої крони. Бамбук ми поки що не знімаємо. Він потрібен нам тому, для того, щоб тримати форму самої цього даху. З часом, коли товщина приростів оцих скелетних гілок будуть вже в руку і вони не будуть міняти своє положення просто, бамбук треба буде зняти, тому що він це як тимчасовий каркас для того, щоб рослина мала просто, ну, крона мала таку свою форму. Тож, шановні садівники, робота з липою в формі даху закінчена. Ще раз повторюю, що ця робота проведена, формування цієї крони проведена так, начебто вона росла, росте у вас вже в саду в ґрунті, а не на садовому центрі. Просто садовий центр Сашко, дякую йому, дав можливість нам попрацювати з такими красивенними рослинами. Бажаю вам успіхів у садівничих справах і слава Україні!